Один із відомих універмагів іграшок у Лондоні показав новинки різдвяного сезону. Він сподівається, що попри пандемію, продажі будуть значними. Цього року дитячому універмагу «Хемліс» у Лондоні виповнюється 260 років. Новий різдвяний сезон відкрито, і маленьких відвідувачів уже чекають новинки. Тут сподіваються, що попри карантин, святковий настрій не забариться. Очікування від Різдва позитивні. Наша цьогорічна тема – зв'язок поколінь, домашні ігри, класика, єднання всієї родини. Ми тепер проводимо багато часу вдома. Усі хочуть затишку, сімейної атмосфери. Рушієм торгівлі завжди був ажіотаж навколо кіноновинок. Під них випускали цілі серії іграшок. Та карантинні заходи, які розпочалися навесні, затримують знімання і вихід нових фільмів. У світі ляльок головною дебютанткою стала Барбі з набором для кемпінгу. Рожеве авто трансформується у 5 різних ігрових майданчиків. Разом з ним іде ще 60 різних аксесуарів. Це відмінне співвідношення ціни і якості. У ньому безліч ігрових майданчиків, басейн, маленький човен. Це вдалий подарунок на Різдво. Старші діти зараз мріють про електросамокати «Феррарі», адже на цьому транспорті є емблема справжніх перегонних авто. Його зроблено особливо добре. «Феррарі» – усесвітньо відомий бренд. Всі хочуть авто «Феррарі», але діти вже можуть покататися на електросамокаті цього бренду. Та головну ставку роблять на настільні ігри. Під час карантину дуже актуальні вечори в сімейному колі. Серед фаворитів – новий випуск «Монополії». Утім, не всі покупці цього року готові витратитися на дорогі подарунки. Багато хто на тлі другої хвилі пандемії намагається економити. Ми живемо разом і вже вирішили, що на Різдво не даруватимемо подарунків. Можливо, лише батькам і брату, але більше нікому. Попри те, що обсяги фізичних продажів знижуються, дедалі більше замовлень надходить через інтернет-магазини.